Що ж, люди, це є Хотин, наша церемоніймейстра дуже сильно змерзла, у неї зуб на зуб не попадає, але вона ще трошки говорить. Друзі, привіт! Сьогодні 29 жовтня, крайнє весілля дуету Wedding Mafia в цьому сезоні. Працюємо на весіллі у Івана та Владислава, і церемонія буде проходити на території Хотинської фортеці. Тут дуже гарно, але дуже-дуже холодно. І людно. Не знаю, як ви, але це просто позитив. На вулиці плюс 40 і ми загораємо. Плюс 40. Плюс 40. Пляж. І болото. Ігор, як тобі загорається? В пальто просто прекрасне із великою парасолькою.